Волонтерський штаб «Українська команда» отримав чергову партію допомоги від партнерів з Німеччини – громади землі Хессен. У фурах – продуктові набори, які будуть розподілені між громадянами, що належать до вразливих категорій населення – особам з інвалідністю, багатодітним родинам, вимушено переміщеним особам. Румунщина дуже вдячна німецьким партнерам за допомогу, за такі гарні продуктові набори. Зараз, в даний час, це дуже важливо і дуже гарна допомога і підтримка нашим людям, тому ми дуже вдячні за це. Волонтерами розвантажено близько 23 тонн гуманітарної допомоги. Понад 1500 продуктових наборів вже сьогодні роз'їдуться прикордонними громадами Сумщини, які цілодобово знаходяться під ворожими обстрілами. Ми привезли цей гуманітарний вантаж в чудове місто Ромни, тут його складуємо і потім наша завдання буде розвести цей гуманітарний вантаж по громадам Сумщини, особливо по прикордонним громадам. Це дуже потрібно в ці складні часи нашим людям, така от потужна гуманітарна продуктова допомога. Тому ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам, вдячні Роменщині, вдячні пані Тетяні Юрченко за те, що організує цю роботу, а з Ромні цей вантаж піде по всім прикордонним громадам Сумщини і іншим громадам. Маючи чітке розуміння потреб громад Сумщини за фінансової підтримки міжнародних партнерів, в планах волонтерів української команди ціла низка проєктів, спрямованих на підтримку і військових, і цивільних громадян.